на ЮАСУМИ в ефірі програма «Своя правда». І сьогодні ми говоримо про міліцейський атестаційний реванш. Суть його полягає в тому, що наразі в усіх регіонах України, де проведено переатестацію, звільнені співробітники через суд поновлюються на посадах. Що відбувається і з яких причин, і чи означає це крах реформи МВС, з'ясовуємо із суддями, юристами, адвокатами і членами атестаційних комісій. Відтак я представляю тих, хто сьогодні в нашій студії. Це Денис Бітюков і Олена Адаменко. Вони члени атестаційних комісій. Причому атестаційні комісії різні. Далі ми будемо говорити, яка між ними була відмінність. І також у нас сьогодні Сергій Бондар. Він суддя-спікер Сумського окружного адмінсуду. І Олександр Соколов. Він адвокат. І, забігаючи наперед, скажу, що він якраз у суді представляв сторону тих, хто поновлюється нині на посадах. Я маю на увазі тих, хто не пройшов атестацію. Все правильно, я всіх назвала. І хотілося б одразу сказати, що ми запрошували до участі в ефірі представників Нацполіції Сумщини. Вони надають коментарі, але дуже короткі, не відмовляються від цього. Проте от від дискусії якраз відмовляються, практично уникають її. Хоча питань саме до Нацполіції дуже багато. Ну, сьогодні впродовж ефіру ми будемо користуватись відеоматеріалами, які ми підготували раніше, ставили запитання керівникам управління Нацполіції в Сумській області. Отож, що ми маємо? Перезавантаження міліції чи то переатестація співробітників, причому вже так відбулося, що співробітників поліції. Згідно статистики, за результатами атестації в Україні звільнено з рядів МВС більше 5 000 працівників. Це що стосується всієї держави. Щодо Сумщини, то на Сумщині проатестували 2659 поліціянтів, із них звільнили 66. Тобто перезавантаження на Сумщині відбулося десь на 2,5%. От якраз оці 2,5% працівників наразі поновлюються на посадах. А тепер я перше питання хотіла б поставити пану Сергію. Яка ж наразі статистика якраз позовів до суду щодо поновлення на посадах ось якраз тих працівників МВС, які не пройшли атестацію? Зараз звернулися до суду 44 особи про скасування результатів атестації і поновлення на посаді. Розглянуто справ на сьогоднішній день. 13 справ – це задоволені позови. І одна справа відмовлена. Інші на розгляді. І поновлених на посадах? Поновлених на посадах – це 13 чоловік. 13 чоловік. Тому що на минулому тижні буквально ми досліджували цю ситуацію. І уже з понеділка коментарі також беремо. То остання цифра була 37 позовів і 8 поновлених. Зараз вже статистика змінилася. Це 44 і 8 поновлених. 13 поновлених. Вибачте. Тепер я б хотіла звернути до членів атестаційної комісії. Ось така ситуація загалом в усій Україні. На Сумщині і не так багато звільнених, а тепер вони поновлюються. Як зараз ви це сприймаєте, як ті люди, які атестували цих співробітників? Пане Денис, вам слово. Ну, безперечно, багатьох, я розумію, пересічних громадян це навіть інколи обурює, але ми з вами живемо все-таки в правовій державі і маємо розуміти те, що суд, який поновлює на посадах даних працівників, на власному переконанні, внутрішньому переконанні, але ґрунтуючись на законодавстві, їх поновлює. Справа в тому, я думаю, що це ми сьогодні будемо обговорювати з колегами тут, але всім же відомо, що наказ, який був про атестацію, він трошки не відповідав самому закону, і тому правових підстав для поновлення особи більше, ніж правових підстав для її звільнення. Ось такий колапс правовий отримала ця, на мою суб'єктивну думку, отримала саме ця переатестація. У голові питання не виникло, що ж ми тоді робили і що, чому ми там були? Ні, ну чому виникали такі питання, але ми там були, тому що не просто хтось мав це робити, а це треба робити. Ми там були як представники громадськості, тому я вважаю, що
ми намагалися допомогти як громадянам, так і самій владі все ж таки привести до ладу цю систему. І для наших глядачів, яку саме комісію ви представляєте? Я представляв комісію саме в місті Києві. Ми атестували керівний склад підрозділів, районних підрозділів і головного управління Національної поліції Сумської області. Тобто всі керівники і заступники, вони проходили саме цю комісію в місті Києві. І я був одній з цих комісій. І з керівного складу як багато не пройшло? Ну, справа в тому, що ми як члени комісії не маємо права розголошувати інформацію щодо осіб, ви прекрасно розумієте. Але наскільки мені відомо по моїй комісії, наскільки я пам'ятаю, то не пройшло троє. Двоє були понижені в займаних посадах. Один на підвищення, і решта, це 8 осіб проходило, решта залишились такими, що відповідають займаній посаді. І зараз ви володієте вже інформацією стосовно того, можливо, із цих хтось відновився на посаді? Ні, даною інформацією особисто я не володію. Ви розумієте, що в склад комісії лише голосував, підписував протокол, Лена про це, я думаю, підтвердить. Тому дальніше це рекомендація від комісії. Як її надалі розглядали, нам це невідомо. Як членам комісії, до нас це вже не доводило. Насправді, повинна тебе трішечки поправити, тому що в разі звільнення, якщо приймала комісія рішення про звільнення, то це був обов'язок, тому що це так виписано законодавство. Це був обов'язок звільнити. Тому якщо комісія прийняла таке рішення, вирішила поставити четвірку звільнити, то керівництво звільняло цих людей. Проте, ну, якщо Денис наразі не знає, чи вони поновилися чи ні, то значить його до суду просто не викликали. Тому що, наприклад, ось з практики нашого Сумського окружного адміністративного суду зачасту залучаються члени атестаційних комісій у якості співвідповідачів. Тобто я наразі зараз вже є там у двох чи у трьох справах співвідповідачем. І мені сьогодні суд повідомив, що мене викликають. Це якраз по цих позовах. По цих позовах, так, викликають до суду у якості співвідповідача, тобто ми будемо. Яка перша реакція на це? Ні, ну я була готова до того, що хтось оскаржувати, що хтось буде оскаржувати так і ну, відстоювати свою позицію. Проте у даній ситуації, коли розумію, що зараз вже дійсно розумію, що атестація була проведена ну, не зовсім правомірно, тобто не було наказів начальників на направлення кожної конкретної особи на цю атестацію, то тут, тобто, чому ми прийняли такі рішення, чому ми поставили, я можу пояснити, що там у людини були низькі знання, вона не відповіла на такі запитання, є протокол, в якому це все було зазначено. Але суди ж визнають рішення, ну я думаю, краще це пан Бондар розкаже про те. Суди ж визнають рішення атестаційної комісії не через те, що вони були необ'єктивні, так, і там неправильну оцінку поставили, а через ну, формальні підстави, тобто ну, формальні, я маю на увазі, юридичні, так, тобто через законність взагалі проведення організації цієї атестації і її проведення. Правильно я розумію? Якщо тільки через це, то чи викликали б тоді представників атестаційної комісії? Викликаємо і представників атестаційних комісій, але не завжди, коли необхідно, кожен суддя вирішує в конкретній справі конкретно, чи потребує виклику членів атестаційної комісії чи ні, чи залучати взагалі членів атестаційної комісії. Я не залучав, коли я розглядав справи такі, то я не залучав, оскільки атестаційна комісія не є самостійною юридичною особою і не є суб'єктом владних повноважень. Вона існує при Національній поліції, ця комісія. Тому повністю відповідальність покладається на Національну поліцію в даному випадку. З яких підстав? Ми вже перейшли до підстав, з яких суд поновлює на посадах працівників поліції. Законом, статтею 57 закону про Національну поліцію, це новий закон уже, чітко передбачені три підстави проведення атестації. Вони, ці особи, вже були переведені до поліції. І підстав для їхньої атестації не існує, не передбачено. Я можу процитувати норму статті 57, де перелічені їх тільки три підстави. Значить, частина друга статті 57 говорить про те, що
Атестування поліцейських проводиться, перше, при призначенні на вищу посаду, якщо заміщення цієї посади здійснюється без проведення конкурсу. Друга підстава – для вирішення питання про переміщення на нижчу посаду через службову невідповідність. І третя підстава – для вирішення питання про звільнення зі служби поліції через службову невідповідність. Більше того, законом передбачена заборона проведення атестації тих працівників, які пропрацювали на посаді менше року. Всі ці працівники пропрацювали менше року. Є пряма заборона проведення цих атестацій. Тобто, в принципі, викликати представників атестаційної комісії навіть немає потреби, тому що це системна помилка, Тобто, ви вважаєте, що це системна помилка, і саме тому пояснюються такі фрази, що суди, як під копірку, приймають ці рішення про поновлення на посаді звільнених працівників поліції, які не пройшли атестацію. Так, які не пройшли, але, ви бачите, є виключення, коли одній особі відмовили. От, така цікава ситуація. Це на Сумщині? Це на Сумщині. Це наш приклад, ви розглядаєте. Це наш, я там приймав також участь у цій справі. Ми відмовили не тому, що він не пройшов атестацію. Він дійсно не пройшов атестації, але він після того, як він не пройшов атестацію, він звільнився за власним бажанням. А потім... Почав оскаржувати. Суд сказав, коли ти вже цивільна особа, твої права цієї атестації, ти звільнився, ти вже цивільна особа, не є працівником поліції, і твої права жодним чином не порушені цією атестацією, бо ти звільнився за власним бажанням. Пане Соколов, у мене до вас запитання. Ви представляєте двох наразі, і, як ви зараз сказали, в процесі підготовки до ефіру, що будете подавати позов і від третьої особи, тобто будете представляти вже загалом трьох людей, ті, які хочуть поновитися на посаді. До вас таке ж запитання. Це системна помилка. І ви також це робите як під копірку, тобто набираєте цих людей і знаєте, що ви відстоюєте їх права. Ну, зможете з самого початку я хотів би зазначити про те, що я, як і будь-який громадянин, звичайно, заінтересований в тому, щоб правоохоронна система у нас діяла, щоб там працювали найкращі люди, оскільки від їх праці залежить не тільки наш добробут, а і головне – це безпека. Ось. Тому, звичайно, зараз розглядаються такі справи. Люди не знають нюансів, в тому числі, мабуть, думаю, наші телеглядачі. І вважають, що ось знову ж таки суди такі погані, знову всіх поновлюють. Але якщо зараз ми знову ж звернемося до положень законодавства, те, на підставі чого проводилась безпосередньо ця атестація, то ми дійдемо до такого висновку, що до того, як ця атестація почалася, вона вже була незаконною. Ось я хотів би доповнити також положенням цього ж закону про національну поліцію, там є прикінцеві та перехідні положення, де чітко вказано, що працівники міліції, які виявили бажання проходити службу в поліцію, за їхньою згодою можуть бути переведені на службу в поліцію. І жодного слова в цьому ви не почули про якусь атестацію. Немає такого слова. А якщо немає такого слова, то виходить, що і атестації, підстав для її проведення не було. Навіть якщо виходити з того, що все ж таки була ця правова підстава звернення, точніше, проведення атестації, тоді має бути рішення відповідного керівника, як сказала Олена, про направлення особи на атестацію. Однак в жодному випадку рішення прямого керівника, це безпосередньо того керівника, який призначає особу на службу в поліцію, не було. Чому так сталося? Виникає питання. Ну, якраз виникає питання, так, про механізми, законність проведення атестації. Взагалі, щодо нормативно-правового підґрунтя, ми звертались за коментарями, ну, принаймні, до нашого управління Нацполіції. І ось який маємо коментар від речника Ельвіри Біганової. Будь ласка, я прошу режисера показати це. Атестація
поліцейських проводилась на підставі статті 57 закону України про національну поліцію та відповідного наказу МВС України за номером 1465 з метою оцінки ділових, професійних, особистих якостей поліцейських, їх освітнього та кваліфікаційного рівнів, а також всебічного вивчення, визначення відповідності їх своїм посадам і перспектив подальшої службової кар'єри. Саме в наказі МВС був прописаний порядок проведення атестації, а в лютому місяці за підписом начальника ГУНП в Сумській області був виданий відповідний наказ і про проведення атестації сумських поліцейських. Коментарів. І ще один коментар ми попросили через Фейсбук, ну зараз дуже популярне ця соцмережа, коли через Фейсбук коментують багато всіляких подій в Україні. У Михайла Апостола, радника міністра МВС. Будь ласка, і цей коментар. Ця особового складу співробітників Національної поліції першої, другої, третьої категорії проводиться згідно закону про Національну поліцію, а також згідно наказу міністра МВС Авакова номер 1465 від 17.11.2015 року про затвердження інструкції про порядок проведення атестування поліцейських. І знову, так, і знову той самий наказ 1465, про який ми вже чули. Ми знаємо ще і таку інформацію, що цей наказ 1465, профспілка міліцейська, вона його оскаржувала у суді, і суд окружний також прийняв рішення про законність цього наказу, що атестація проведена на законних підставах. Як з оцим бути тепер? Як ви звернули увагу, в цьому наказі прописаний механізм проведення атестації. Не підстави проведення атестації, а лише механізм проведення атестації. Тому, а підстави все ж таки зазначені в законі, стаття 57, яку я процитував. Тому наказ може бути законним, оскільки в ньому прописаний, ще раз кажу, механізм проведення атестації. Тобто, одно іншому не суперечить абсолютно. Абсолютно не суперечить. Можливо. Звичайно, так. В чому вся справа? Коли законодавець писав цей закон, він заплутався сам і заплутав всіх. Те, що посилання йде про статтю 57, частину 2 і 3, там, де про те, що повинна проводитися атестація, коли співробітник там хоче зайняти вищу посаду, або йдеться про його службову недбалість і звільнення, то це малось на увазі, що коли вже пройде вся атестація, очищаться, як це взагалі задумувалось, очистяться лави, будуть нормальні поліцейські працювати, і ось потім такий повинен бути механізм. І для цього створюються інші комісії. Якщо ви пам'ятаєте, на Сумщині був скандал. Тому що, окрім атестаційних комісій, цей закон передбачає постійну комісію при головному управлінні Нацполіції області. Ці постійні комісії створюються, до їх рахунку входять працівники відповідного органу, тобто ГУНП, і представники громадськості, яких затверджує обласна рада. Так ось, якщо пам'ятаєте, був у нас скандал, коли від обласної ради виносився проєкт рішення на обласну раду, і хотіли зарахувати до постійної комісії, тобто не атестаційної, а постійної комісії при головному управлінні Нацполіції, Анатолія Річкаля, колишнього очільника Національної поліції, міліції нашої. І тому тоді громадськість виступала проти, там були не то що пікети, але були на сесії скандали, тому що як може колишній працівник міліції представляти громадськість? Ми, наприклад, я як представник громадськості, при всій повазі до Анатолія Яковича, який зараз перший заступник, тим паче, що він владу навіть представляє, він перший заступник голови обласної ради. Тобто, робити цей орган? Що? То що мав робити? Оцей орган, постійна комісія, вона і мала займатися, виконувати обов'язки, покладені на неї частиною 2, 3 статті 57. Тобто після переатестації при ГУНП повинні працювати постійні комісії, до числа яких входять 4 працівника поліції і 2 працівника громадськості, яких затверджує обласна рада. У нас досі, я так розумію, членів цієї постійної комісії не затвердило, тому що там всі хочуть дуже від громадськості працювати у цій постійній комісії. Вони не розуміють, мабуть, що це таке. Воно там обирається, здається мені, на 5 років. І це безкоштовно приходити на роботу і з'ясовувати по кожному працівнику, по кожному, від дільничного до начальника, якщо його там будуть підвищувати, або якщо він буде переміщуватись, тобто, наприклад, з дільничного там одного району там до уповноваженого чи до слідчого хоче піти. Ну це інші комісії. А це атестаційні комісії, які окремо створювалися. Вони створ
утворювався наказом також начальника ГУНП, але проте до їх складу входили навіть не представники нашого органу. Наприклад, у атестаційній комісії другої категорії, це керівників середньої ланки, у нас приїжджали представники департаменту кадрового з Києва, були в нашій комісії. Тобто, коли я проводили атестацію третьої категорії, то, наприклад, в моїй комісії були працівники з Глухова, ми там оцінювали з інших територіальних органів. А ця постійна, вона має бути в органі, створена при органі поліції, територіальному органі поліції, тобто її створює. Кожен начальник у себе створює. І затверджуються відповідні. Але вийшло все, все по-іншому. І ніхто ніде не прописав, що закон треба розуміти отак. Отак, да. Тобто, і ще одна норма закону, що цей закон треба розуміти отак. Коментуйте. Я не можу погодитися з такою трактовкою. На мою думку, якраз цей закон чіткий і однозначний. Там все чітко. Ця трактовка не прописана в законі. Да, можливо, щось там. Хто що задумував, я не знаю. Яким чином. Але закон чіткий, однозначний, і тому суди, ви бачите, в 99% поновлюють на посаді. Це не тільки в Сумській області, а й по всій Україні. Можливо, в перехідних положеннях чи в самому законі необхідно було зазначити про те, що переводяться працівники з умовою, що вони пройдуть що переатестацію. Вони з переатестацією. Оце так, в перехідних положеннях цього немає. Тільки що цитував пан Олег, про те, що переводяться без ніякої атестації. Якщо я пам'ятаю, це 51-ша, здається. Тобто в цьому законі є дві, йдеться мова про дві комісії, про два типи комісії. Там є мова і про ці постійні, хто їх створює, для чого їх створюють. Здається, це, якщо не пам'ятаю, 51-ша стаття, також там в 50-х. А є окрема мова, вже йдеться про атестацію. Ну, насправді, розумієте, якщо, можливо, з точки зору пана судді, тобто наразі, тобто вони трактують, і їм все зрозуміло і чітко. Ну, вони ж та створювали і писали його не для цього, тобто вони ж та цю атестацію задумували, якщо вони задумували проведення, то повинні... цікаве, якщо задумували, то чого не перевірили, все досконало. Я хочу, щоб ми зараз послухали ще один коментар. Тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління кадрового забезпечення Нацполіції Сумщини Сергія Терещенка. Будь ласка. Законодавець повинен був в прикінцевих положеннях закону про національну поліцію чітко прописати процедуру цієї переатестації, якраз яка проходила у нас у цьому році. Тоді б таких би правових колізій не було. 7 листопада минулого року міліціонери стали поліцейськими, так? І суд визнає, що це була якраз і переатестація, тому що були міліціонерами, а стали поліцейськими. Поліція не є правонаступником органів внутрішніх справ. Потім з цих мотивів, і, я думаю, приймаються такі рішення. Звичайно, виникає логічне запитання до представника Нацполіції, чому це постфактум з'ясовується? Чому вже проведена атестація, чому вже люди почали оскаржувати це рішення атестаційних комісій у суді, а тепер кадровики, юристи всі раптом зрозуміли, що ага, а в законі не все прописано, і треба було помилки виправляти. Якщо готувалась реформа, якщо готувалось це все створення комісії, повністю всі роз'яснення мали бути, і кадрова служба, юридична безпосередньо Нацполіції, це як на мою думку, в першу чергу мала перевірити це все. Пане Денис, ваша думка стосовно цього? Я погоджуюсь, ще раз підтверджую все ж таки свою першочергову думку. Я не скажу фразу, що у суда зв'язані руки, але суд має діяти лише в межах закону. Тому на даний факт ми маємо те, що ми маємо. Тобто я вважаю, що це дійсно це недопрацювання саме законодавчої нашої влади, тобто які не довели. І частково, можливо, незацікавленість самих органів поліції в очищенні, в проведенні цієї атестації. Наскільки суб'єктивно, я думаю, всі знають, да, то жодного чомусь не поліція, атестаційні комісії, вони не уповноважені подавати апеляційні скарги в даному випадку будь-які, так? Тому ми маємо це гру в одні ворота і не більше. Ми маємо те, що ми маємо, але це з цим, я не можу сказати, що треба змиритись, але на даному факті, на даному етапі суд виконує тільки нормативи закону. І, по-перше, закон, будь-який закон в нашій державі, він буде вище будь-якого наказу, оскільки це є закон. Тому і за даних обставин суд може прийняти інше рішення? Суб'єктивно моя думка, напевно, я, навіть якби я був на місці
поважного пана Олександра суддею, я би приймав також рішення таке, як прописано в законі. Оскільки ми все ж таки живемо в правовій державі, яка намагається бути правовою. То, що помилки зроблені, це вже факт. Треба, можливо, думати о тому, як це виправити, але це вже, ну, розумієте, це... Про це ми говоритимемо в другій частині ефіру, якраз про те, що робити далі. Але зараз питання все ж таки... про те, навіть не про те, що виправити, а давайте подумаємо про те, адже ніхто ніде не назвав точної суми, яка була витрачена на проведення цієї атестації. І це дуже велике питання, тому що вони всі кажуть, це проводила СІТАП. А СІТАП – це програма Міністерства внутрішніх справ США, яка фінансувала, наскільки я розумію, тому що це взагалі дуже покрито великим раком. Ми писали кілька запитів. Відповіді на них нам не надала наша поліція. Вони сказали, що вони не фінансують, що там нібито бюджетних коштів не тратили, не витрачали на це. Проте питання, ми ж всі розуміємо, що це не 1 мільйон і навіть не 10 мільйонів доларів для того, щоб провести атестацію всіх співробітників в усіх областях, організувати, виняти приміщення, комп'ютери, ці програми виготовити. Тобто скільки було коштів марно витрачено. І скільки ще буде витрачено, і щоб тепер виплатити заробітну плату? Так, і хто за ці, кому ці кошти? Незаконно, як з'ясовується. Звичайно, тобто люди не працювали, їм зараз суд повертає, і законно. Тут до суду взагалі, тут до суду не може бути жодних питань. Тут питання, і насправді, ви дуже правильно поставили, що кадрова, дійсно, що кадрова, начальник ГУНП, якщо він бачив, що є якісь питання, де їх пропозиції? Вони подавали, вони зверталися до свого міністра і казали, пане міністре, пане Аваков, ви бачите, тут є колізія, ось ми думаємо, може тут треба там якісь, ну вони ж мають право своєму керівництву подати пропозиції по проведенню цієї атестації. Що найцікавіше, ще, вибачте, будь ласка, хвилинку. Насправді, ось про переведення з міліції до поліції. Був також скандал, і на нього також відповіді не надали наша поліція, тому що всі знають, що ніхто 7 листопада ніяких заяв про переведення не писав. Наша поліція, здається, в березні, чи в лютому, чи в березні, прийшли з копом, з Києва зателефонували, так, з копом всі написали швидко заяви на перевід. І там не дати немає. Тобто вони дати не ставили якого числа. Тобто тут дуже цікаво. Ну, насправді, там була махінація з самим переведенням їх туди. І ми продовжимо розмову буквально за хвилину, знову ж таки, про те, що відбувається, чи є реформа МВС, чи це ми спостерігаємо зараз її крах. Продовжимо буквально за хвилину.